Криваві протистояння та розстріли мітингувальників. Сьогодні Україна вшановує героїв Небесної Сотні. Мої колеги поспілкувалися з маріупольцями, які брали участь у Революції Гідності. Іван Синіпалов закінчив факультет журналістики, працював на телебаченні. Згадує, на Майдан поїхав, коли активісти лише починали гуртуватися. Тоді мітинги були мирні, проте спецпідрозділи розігнали людей. Власне, 30 листопада, коли був розгін Майдану, мені теж дісталося відбірку, там мені зламали руку і таке інше. Розслідування в цій справі там досі триває фактично. Під час лютневих розстрілів хлопця не було в Києві, тому хвилювався за однодумців та спостерігав за подіями онлайн. Я не пам'ятаю вже своїх почуттів, але дуже страшна сторінка в історії. Тільки за три зимові дні загинуло майже 80 повстанців, кілька сотень поранено. Найзапекліші зіткнення сталися на вулицях Інститутській та Грушевського. Проти мітингувальників застосували БТР, світлошумові гранати та помпові рушниці. З багатоповерхівок орудували снайпери. Стріляти не буду ще. Більшість винних у вбивстві людей досі не покарали. Офіційно підозрюють 66 осіб. На сьогодні за ґратами лише 11. Героїв Небесної Сотні вшанували і в Маріуполі. Показали, що наша держава має право на життя, показали свободу, боротьбу за свободу. І більше ніж 100 людей поклали своє життя за наше майбутнє, особисто для мене. Я вважаю, що це показово було те, що більше 100 людей поламало всю систему. Показало, що можна все поміняти, і все тільки в наших руках. Серед загиблих на Майдані – двоє з Донецької області. Максим Чумак, Артем Карабецький, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».